Я сподіваюся, що більшість з вас знає, хто зображений на купюрі номіналом у 200 гривень. Так, правильно, це Лариса Косач, відома в Україні під псевдонімом Леся Українка. Сьогодні ми підготували для наших співгромадян низку питань на культурну та літературну тематику. Перепрошую, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто зображений на купюрі у 200 гривень? Ой, не знаю, зараз подивлюся. Леся Українка. Леся Українка. А яке її справжнє ім'я? Лариса Косач-Квітка. Швиденько. Добре, скажіть, будь ласка, хто зображений на купюрі в 200 гривень? Бліц опитування. Так, ні? Правильно. А яке її справжнє ім'я? Олена Косач. Так, Лариса Косач. У нас зображена Лариса Косач. Не Леся Українка. О, Боже, Леся Українка. Який український фільм був створений видатним грузинським режисером Параджановим, а в основу лягла повість Коцюбинського? Це ще в Радянському Союзі, да? Так. Блін, я знала, не згадаю. Тіні забутих предків. Угу. Тіні забутих предків. Так. Ні, я не знаю. Коцюбинського. Так. Який у нього самий-самий відомий твір? Щас, дайте вспомнити. Там, може бути, тіні забутих предків. Ой, господи, тіні забутих предків. Так, правильно. Можливо, ви ще знаєте, хто написав Щедрика? Лантович. Це в нас, як же ж його... В голові крутиться. Досить таки відомий композитор. Відомий. Зараз, не так швидко. Лантович. На букву «Л». Лентович. На «Л»? Не... Так. Не на «Л». Точно на «Л»? На «Л». Леон... Ні. Леонтович. Леонтович. Господи! Так. Можливо, ви знаєте, хто написав гімн України? Цей Павло Чубинський, а музику так. До нього Михайло Вербинський. Так. От хто написав, не скажу. Капець, не знаю. Чубинський. Вербинський. Так, це він написав музику, а слова? Павло. А слова? Так. У нього ще прізвище на Чуб схоже. О, це я не... Павло Чубинський. Ну, Вербицький і этот. Вербицький і ще, як його там, два їх. Так. Вербицький і... написав музику, да. А слова Павло? Ні, Щербицький, ні, Вербицький, Чубинський. Чубинський. В 1944 році Іван Багряний, на прізвисько Лозов'ягін, написав роман, який з самого початку мав назву «Звіролови». Під якою назвою ця книга вже побачила світ пізніше? Дуже схоже на самопочаткову. Було звіролови, тигро... Тигролови, так. Чули раніше про цей роман? Ні, чесно, не чули. А про Багряного? Ні, треба почитати. Не скажу. Їй-богу, не скажу. Ні, в школі не вчили, точно не вчили, бо в радянські часи так займалися. Не знаю. Дуже схоже на самопочаткову. Там було звіролови, а тут тигролови. Не знаю. А про Багряного чули? Господи, блін. Я літературу навіть за нього не здавав. Не знаю. Там про репресії українського народу, про те, як вивозили на Сибір. На жаль, не знаю. Вони дуже-дуже схожі. До останнього звіролови так і була. Це коли вона ще там в журналі випускали саме перше, тому що потім він був утрачений, і Багряному доводилось з пам'яті відновлювати текст. І пізніше вона вже випустилась під назвою «Тигролови». Тигролови. А, ну да. Я й подумала, що «Тигролови» просто... Цей роман ще був заборонений у Радянському Союзі. Тигролови? Так, правильно. Що ж, зробити висновок, наскільки наші люди освічені, ви вже зможете самі. Також напишіть, будь ласка, нам в коментарі, які питання вам сподобались найбільше та на які ви дали відповідь. Плекайте українське. Побачимось.